Найнебезпечніша брехня – це та, що складається з виключно правдивих тверджень. Я Тетяна Гневюк, адвокат та керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Вітаю вас у серії відеоблогів «Межі впливу». У минулому епізоді ми говорили про емоції, про те, як страх і гнів вимикають логіку. Сьогодні про ще дещо підступніше. Сьогодні про ситуації, коли логіка нібито увімкнена, і навіть аргумент звучить досконало, переконливо. І ви киваєте головою, бо все здається абсолютно правильним, а потім через годину, через день чи будь-коли ви раптом розумієте: стоп, зачекайте, там же нічого не було. Гарна обгортка, а всередині порожнеча. Це називається хибний силогізм або псевдологічна конструкція. І це, мабуть, найелегантніша маніпуляція в арсеналі судового процесу. Давайте спочатку розберемося, що таке силогізм і чому він такий важливий для юристів. Отже, силогізм – це форма логічного міркування, яку описав ще Арістотель. Є дві передумови – засновок і висновок, які логічно з них випливають. Класичний приклад, який знає кожен студент-першокурсник – всі люди смертні, Сократ – людина, отже, Сократ – смертний. Тут все правильно. Обидві передумови правдиві. Зв'язок між ними є, висновок цей неминучий. Судді Антонін Скалія та Брайан Гарнер у одній дуже відомій книзі, лінк на яку ви знайдете під цим відео, стверджують, що юристи мають мислити силогічно. Тобто кожен судовий аргумент – це, по суті, силогізм. Норма права. Факти справи. Висновок. І саме тому ми звикли до цієї формули. Саме тому нас так легко нею обдурити. Професор Стівен Райс із Barry University School of Law присвятив цьому питанню серію академічних досліджень. І навіть цілу книгу. Його головний висновок тривожний. Хибні силогізми регулярно використовуються адвокатами і регулярно не розпізнаються суддями. Чому так відбувається? Бо ми настільки звикли до силогічної форми, що перестаємо перевіряти її зміст. Аргумент виглядає як силогізм, і мозок автоматично приймає його за правильний. Істинно вірний. Давайте розберемо, як саме ламається наша логіка. Є кілька типових прийомів. Перший. Непов'язані передумови. Це коли обидва засновки можуть бути правдивими, але між ними немає логічного зв'язку. В логіці це називається хиба нерозподіленого середнього терміну. Приклад із зали суду. Цей договір підписано в період, коли компанія мала фінансові труднощі. Компанії з фінансовими труднощами часто вдаються до шахрайства. Отже, цей договір – результат шахрайства. Чуєте? Обидві передумови можуть бути правдою, але висновок не випливає, бо часто вдаються – це не завжди вдаються. І те, що компанія мала труднощі, жодним чином автоматично не означає, що конкретний договір є шахрайським. Але в залі суду під тиском часу, коли опонент говорить це впевнено, воно звучить переконливо. Другий. Недоведена передумова подана як факт. Це найпоширеніший варіант. Адвокат будує бездоганний логічний ланцюжок, але одна із ланок – це недоведений факт, а припущення, гіпотеза або навіть оціночне судження, яке подається як аксіома. Наприклад, сторони перебували в конфліктних відносинах, в умовах конфлікту жодна розумна людина не підписала би такий договір добровільно. Отже, договір підписано під примусом, ваша честь. Друга передумова – жодна розумна людина – це не факт. Це суб'єктивна оцінка. Але подана вона в тій ж самій інтонації, з тією ж впевненістю, що й перша. І мозок ковтає обидві однаково. Третій. Підміна причини і наслідку. В логіці це називається стверджування консеквенту. Райс називає це однією із найпоширеніших формальних хиб у судовій аргументації. Як це працює? Якщо людина винна, вона нервує під час допиту. Ця людина нервувала під час допиту, отже, вона винна. Логічна форма ніби правильна, але висновок абсолютно хибний. Бо насправді нервувати можна з тисячі причин. Стрес,
характер такий у людини, страх перед системою, навіть температура в залі, хвороба. Те, що людина нервує, не означає, що кожна людина, яка нервує, у чомусь винна. Але спробуйте це пояснити суду, коли опонент вже створив дуже яскравий образ винної людини, яка нервує. Тепер розберемось, чому це працює. Чому навіть досвідчені судді та адвокати не помічають хибний силогізм? Відповідь дає дослідження Джонатана Еванса та Джоді Кертіс Холмс, опубліковане в журналі Thinking and Reasoning у 2005 році. Вони досліджували явище, яке називається упередження віри. Учасникам давали силогізми. Одні логічно правильні, інші – ні. Але частина хибних силогізмів мала висновки, які звучали дуже правдоподібно. В результаті було встановлено, коли висновок збігається з тим, що людина вже вірить або що здається їй розумним, вона приймає його за логічно правильний, навіть якщо він хибний. І ось що найцікавіше. Під тиском часу ефект різко зростає. Коли учасникам давали лише 10 секунд на відповідь, кількість помилок суттєво збільшувалася. Мозок просто не встигав перевірити логічний ланцюжок і орієнтувався на те, чи звучить висновок розумно. Тобто пряма паралель із судом. Там завжди тиск часу. Суддя слухає десятки аргументів, адвокат реагує на ходу. І мозок кожного з них працює в режимі, чи звучить це правильно, або чи це логічно правильно. До речі, Еванс пояснює це через ту саму двопроцесорну модель мислення, про яку ми вже говорили в одному з попередніх епізодів. Швидка інтуїтивна система проти повільної аналітичної. Хибний силогізм – це зброя, заточена саме під швидку систему. Є ще один механізм, який пояснює, чому гарно побудований хибний аргумент відчувається правильним. Психолог Рольф Ребер у 1999 році опублікував дослідження, яке показало, що твердження мозку, які легше обробити, тобто простіша мова, чітка структура, впевнена подача, автоматично сприймаються як більш правдиві. Цей ефект називається когнітивна плинність. Мозок плутає легкість сприйняття з істинністю. Тобто, якщо інформація тече гладко, вона відчувається правильною. Тепер подумайте про досвідченого адвоката. Він говорить впевнено, чітко, структуровано, кожне речення коротке, кожен аргумент як цеглинка, і висновок лягає дуже красиво. Ви не перевіряєте ланцюжок, бо вам комфортно його слухати, а комфорт – це те, що мозок плутає з правдою. Як цьому протидіяти? Перше і найважливіше – уповільніть своє мислення. Саме уповільнення – ваш головний інструмент проти хибного силогізму. Еванс довів це експериментально. Коли людям давали більше часу, кількість помилок різко падала. Якщо аргумент опонента звучить надто гладко, це привід не погоджуватися, а зупинитись. Ребер і Шварц показали, відчуття це правильно може бути не ознакою істини, а ознакою гарної подачі. Давайте розберемо конкретні прийоми. Перше. Розкладіть аргумент на складові, буквально на папері. Перша передумова, що саме стверджується. Друга, чи це факт, чи це оцінка. Висновок, чи він дійсно випливає з цих двох передумов, із цих двох тверджень. Друге, шукайте стрибок. У кожному хибному силогізмі є логіка, яка стрибає. Де з А і Б раптом випливає В, хоча між ними немає прямого зв'язку. Тренуйтесь бачити цей стрибок. Третє. Перевіряйте передумови окремо. Чи кожна з них доведений факт? Чи одна з них насправді припущення, яке подано як аксіома? Часто достатньо поставити одне запитання. А звідки ми знаємо, що це так? І вся конструкція розсипається. Четверте. Озвучте логіку вголос. Скажіть суду. Ваша честь. Мій опонент стверджує А, потім стверджує Б і робить висновок В, але В не випливає з А і Б, тому що коли ви розкладаєте чужий силогізм на частини, хиба стає очевидною для всіх. П'яте. Порада для суддів. Коли аргумент адвоката звучить особливо красиво і переконливо, це саме той момент, коли варто зупинитись і запитати себе, а чи випливає висновок з усіх передумов? Чи я погоджуюсь з логікою чи подачею? Арістотель, який і описав силогізм, казав, що софістичний аргумент – це такий, що здається правильним, але насправді таким не є.
Минули більше 2000 років, а прийом працює і досі. І буде працювати, бо наш мозок запрограмований довіряти структурі, довіряти впевненості, довіряти тому, що легко обробити. Єдиний захист – звичка зупинятись і перевіряти. Не чи звучить це правильно, а чи це логічно правильно. Різниця всього в одному слові. Але в суді ця різниця вирішує долі. Якщо ви ще не підписались на наш канал, зробіть це просто зараз. Розповідайте в коментарях, які маніпуляції траплялися вам в суді, як ви їм протидіяли. В наступному епізоді ви дізнаєтеся про наступний закон маніпуляції і про те, як йому протидіяти. А також на вас чекає сюрприз від ведучої. Не перемикайтеся.